Остапчук Дим. Ну ты сегодня вообще красавец. Да, фотка. Я відео, я не фото. А Мельник? Відео? Мельник нема, передамо. Напишем в інтернеті. Оприділимо. Хочу бачити. Дівка, де ти? А, є. Суддя! Віта, а віта обов'язково? Так, піти обов'язково. Мороз Валентин. Я занял. Молодец. Спасибо. Валя, ты сын, Валька Мороз. Димка, ты сын. Все. Мельник. Мельник Богдан. Шукається Мельник. Да, Богдан. Друге місце. Сергей, да? Тоже грал. Да, в атлеті можеш забрати свої регалії. Да, Racing Team. Олександр! Та ми вже фоткали селфі, так що виложу сьогодні. Фотографіруй мене. Філіпчуком.